Актуальність проблеми дитячого насильства у тому, що показником духовного розвитку та соціальної зрілості суспільства виступає ставлення до дітей. Тому в цивілізованому світі неприпустимі прояви жорстокого поводження з підростаючим поколінням, переконані закарпатці. Отрицательно, ви що? Ні, випадків я не знаю, але я вам скажу, що, звісно, я відношусь дуже отрицательно. Це ненормальність. Ну, я погано відношусь. Діти – це наше будущее. Їх не може нікого обіжати. Кого вони, кроме мами і тата, люблять? Тільки маму і тата. А беріть приклад з Ізраїля. Знаєте закон, який там? Ударив дитину на 3 роки в тюрму. І от було охоту. Дітей люблять і все. Тільки таким кардинальним способом можна лишитися цього. Крайні негативно. Це недопустимо просто. Просто недопустимо. Ой, ну так, в принципі, не сталкивався, но очень много слышал. В соседніх домах, да й по новостям, да й везде, в общем-то. К сожалению, так оно получается в нашем мире теперь. Воспитание теперішнього покоління, это уже не то, что было когда-то. Когда раньше к этому относились, ну, понимаете, те дети, которые уже выросли после 90-х, они уже взрослые, вот они привыкли на этом насилии, на всем. Вот они вимішають, як говориться, на своїх та дітях. Насильство над дітьми – проблема недосліджена, адже практично відсутній механізм збору статистичних даних. Види насильства є фізичне, тобто безпосередньо ситуація фізичної сили, є психологічне, у зв'язку із відповідними певними погрозами життю, здоров'ю, є економічне насильство, коли один з батьків, який може бути, який є в шлюбі навіть, який не позбавлений батьківських прав, а також ті, які позбавлені батьківських прав, не виконують свої обов'язки щодо забезпечення житла, одягу, відповідно нормальних умов для навчання. Це одні з таких видів більш популярних насильства в сім'ї. В Україні діє закон про захист насильства у сім'ї, згідно з яким дитина до 18 років може сама звернутися або через одного з батьків, або через уповноважених осіб до поліції, органів місцевого самоврядування чи до центрів, де з нею буде проведена бесіда, а за потреби і реабілітація. До тих осіб, яких називають кривдники, які спричинали фізичне, психологічне чи інше насильство, буде притягнуто до відповідальності за статтею 173 значком 1 Кодексу про правопорушення. Такі питання, значить, є позитивним у зв'язку з тим, що забезпечується право на декларацію щодо прав дитини і захист законних інтересів. Більшість випадків нанесення фізичної та психічної шкоди здоров'ю залишаються незареєстрованими. Не виняток із Закарпаття. Статистика звернень до правоохоронних органів краю цьому у підтвердження. Протягом минулого 2020 року до поліцейських Закарпаття звернулося 13 неповнолітніх дітей, які повідомили про те, що в сім'ї до них застосовують насильство різного роду. По всіх фактах, звичайно ж, поліцейські проводили перевірки, і у всіх фактах, по яких звернулися діти, вони підтвердилися. На батьків складені були адміністративні протоколи. Відповідальність кривдників в залежності від ситуації вирівнюється від штрафу, виправних робіт до арешту. Такі сім'ї перебувають під контролем ювенальних поліцейських. У кожному районному відділку поліції Закарпаття працює представник даної служби. Про це мовчати не можна, не потрібно цього робити. Обов'язково потрібно про це повідомляти чи то рідних, вчителів, друзів, будь-яких людей, яким дитина довіряє. Також, звичайно, завжди дитина може звернутися до працівників поліції. Ми завжди допоможемо, прийдемо на допомогу, підтримаємо і вирішимо цю складну ситуацію. Адже насильство – це точно не та тема, про яку треба мовчати. Про це б'ють на сполох і психологи, адже на відміну від поліціянтів, майже половина проблем, з якими звертаються до них, родом із дитинства і пов'язані з негативом у сім'ї. А 30% клієнтів напряму говорять про насильство у родинах. Буває через те, що, наприклад, дорослий має вади психологічні, також навіть психічні. І до цього треба відноситися дуже серйозно, тому що є прям психопатологічний спектр розладів, де людина не має совісті, тобто вона не розуміє всієї відповідальності. І тоді тільки оточуючі можуть зробити щось, щоб це насильство припинити. Насильницькі дії треба припиняти, кажуть фахівці, адже кривдник, якщо кілька разів чинив насильство, вже не зупиниться самостійно. Дуже часто густо насильники впевнені в тому, що вони мають право це робити. І задача наша не в тому, щоб його в цьому розувірити, а в тому, щоб допомогти жертві. І жертві виходити з цього психологічного стану дуже непросто.
А жертва насильства звертається вкрай рідко по допомогу і потрібно багато років, аби повернутися до адекватного спокійного життя. Проте травма залишиться назавжди і може виявлятися у певних страхах, складнощах, наприклад, у пошуках партнера, роботи, бути мамою тощо. Масштаб проблеми справді вражає. Жертва – це дитина. Вона не розуміє, що так не можна, вона не розуміє, що як це її самий близький, самий любимий чоловік робить їй кривду. Дитина може цього не розуміти до кінця, їй може бути боляче, але, наприклад, дорослий потім вибачається. І тоді дуже необхідно, щоб ті, хто оточуючі, змогли припинити, допомогти цій дитині. По-друге, це соромно. Це може зупинятись, наприклад, мамою, яка стидається, що батько б'є дітей, б'є її. Не варто мовчати та зволікати також і оточуючим, що стали свідками дитячого насильства. Крім поліції, можна звернутися також до громадських, церковних організацій, подзвонити до служби довіри, які діють в Україні.